От українці поки не зможуть мандрувати до країн Євросоюзу. В погодженому списку з 14 країн, громадянам яких дозволено перетинати кордони ЄС, нашої немає. Про це повідомляє BBC. За даними медіа, до безпечного переліку належать Чорногорія, Сербія, Грузія, Канада, Австралія, Японія та інші. Україні до цього списку не дозволяє увійти показник кількості хворих. За словами міністра охорони здоров'я Максима Степанова, нині він становить 57 осіб на 100 тисяч населення. І цей індикатор майже в 4 рази перевищує норму для в'їзду до ЄС без обмежень. Степанов додав, що обмеження на подорожі не стосуватимуться українських дипломатів, громадян, що їдуть на сезонну роботу, на навчання, а також тих, хто шукатиме в ЄС прихистку. Такі туристичні країни, як Греція та Португалія, обстоювали розширення зеленого списку. А ось Німеччина та Італія, які сильно постраждали через пандемію, навпаки, пропонували скласти короткий перелік країн із низьким рівнем захворюваності та гарним медичним обслуговуванням.